Ще 3 тижні тому новопризначений губернатор Олександр Корнійчук намагався уникати прискіпливої уваги громадськості. Тепер готовий відповідати на запитання, прийняв запрошення до участі в громадській раді. Почав із традиційного – розповіді про свої перші кроки на посаді. За його словами, їх буде 3 – реанімація туристичної галузі та наведення порядку в роботі перевізників та в медицині. Остання, за його словами, не в найкращому стані. Вона в нас в області і в Україні, вона в нас, виходить, саме відстала. Я беру її під патронат, я буду її контролювати. Розповідає і про те, як наводитиме лад із пасажирськими перевезеннями. Другий крок, ми вже розмовляли, навести порядок з перевезниками. Ми не будемо лізти в тендера, ми будемо контролювати виконування тих умов, які були. Говорили також і про оптимізацію сільських шкіл. Не може бути в одній школі 2-3 учня, ну що з ними робити? Що з ним? Ну так виходить, значить тоді треба заставити, щоб була більша народженість. Як це зробити? Ну, через територіальні громади треба працювати, в чомусь допомогти, будемо... автобуси. Не оминули й кадрові призначення. За словами Олександра Корнійчука, в нього буде аж 4 заступники. Це Кельниченко Володимир Ілліч, це Гуменний Олег Вікторович. Це Олійник Валерій Цезарович, Кузьмінчук Олег Миколаївич. До слова, кандидатура Валерія Олійника викликала чи не найбільше обурення громадськості. Закидають йому звинувачення у корупції та організацію поїздок на антимайдан. Не обійшлося і без з'ясування стосунків. Зокрема, активісти пригадали пану Корнійчуку, як їх не пустили до трибуни під час його представлення в облдержадміністрації. Тут у губернатора була однозначна відповідь. Мовляв, охорона була не його. А ще на вимогу тих же активістів погодився навіть пройти тест на поліграфі. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.